Наша весела компанія продовжує мандрувати по Єгипту, і однієї ночі ми переїжджаємо потягом з Каїру до наступної точки південніше по Нілу. Доброго ранку в Луксорі. Це називається супероперативність і пунктуальність, коли всі прокинулись за 5 хвилин до прибуття, хтось подивився на телефон і каже: «Ой, ми в Луксорі, поїзд зупиняється, нам виходити». Ми ледве вийшли з автобуса, потягу. Всі швиденько зібралися і такі чик-чик-чик вистрибнули на перон. А дехто ще допаковується і взувається прямо на пероні. З вокзалу нас машиною забирає Ахмед Алі, місцевий чоловік, з яким ми завчасно домовилися про помешкання на кілька днів. Скільки нас людей тут? 15? За відчуттями 15 людей в машині. Ми переїжджаємо на інший берег Нілу, до передмістя Луксора. І врешті дістаємося великої сучасної віли, в якій у нашому розпорядженні буде цілий поверх. Таких будинків довкола Луксора є чимало, і більша частина їх розрахована на прийом туристів. На відміну від традиційних єгипетських помешкань, тут все зроблено під євро – від планування до облаштування інтер'єру. До Ніла буквально 100 метрів. Добре. Те. Т. Добре. Потім Ф. Ф. Угу. Як це? Ну, Ф. Ти ж знаєш її. Нарешті ми вирушаємо досліджувати історичну частину Луксора. І з цього моменту щоразу переправлятимемося через Ніл лише на човнах. Сьогодні просто суперкласний день для мене особисто через те, що я зараз пливу на цьому моторному човні по Нілу. Ця річка ще зі школи мені завжди була така важлива, тобто важливо було потрапити сюди, проплустися нею. І ось я в місті Луксор, Єгипет, пливу по Нілу на інший берег. І попереду у нас сьогодні дуже класний день. Вау, і ще у нас класні друзі довкола. Ну все таке чок гузель, як кажуть тут. Ось почалося найулюбленіше для Володі. Це історичні місця, музеї. І Марко це теж дуже любить. Я трошки менше, але мені подобається тут перебувати. І зараз в Луксорі ми зайшли в Karnak Temple and Open Air музей. І коштує ціна за квиток 200 єгипетських фунтів з людини. Діти до 7 років безкоштовний вхід, а вже якщо тобі 7 і більше, то 100 фунтів з дитини. От, наприклад, за Маю Ріта заплатила додатково ще 100 фунтів. Грандіозний Карнакський храм – найвидатніша пам'ятка Луксора і найбільший храмовий комплекс Древнього Єгипту. За популярністю серед туристів він поступається лише пірамідам. Тут не вистачить цілого дня, аби побачити все. Так само, як не вистачить уяви, аби описати враження, які він справляє на нас, маленьких людей 21-го століття. Дивися, он фараон, бачиш? Там. Бачиш, в нього така шапка, Там. схожа як у Дахи-Брахи. Бачиш? І такі в нього очі красиві, він в профіль сидить, до нього жінка. А попереду них чоловік, який їм приніс подарунки. Бачиш? Это храм Амона. Это Амон в короне Верхнего и Нижнего Египта и фараон, который на самом деле его сын, и он проводник, с помощью него и его жизненной силы осуществляется контакт между Богом и миром богов и людьми. То есть он посередине, он связующее звено. И вот он приносит дары своему отцу.
Це все ми бачили на різних фотографіях, читали про це книжки, роздивлялися фотографії в книжках. А зараз ми тут. Це настільки велично, це настільки прекрасно, що важко підібрати хоч якесь слово. Просто треба дивитися на це все, бути і лише занурюватися в їхню давню історію. Я щойно помітила, дивися, там синя фарба є, тобто воно було все кольорове. І он там синє. Так. А кольорового майже не збереглося. Вау! Це ми зараз доторкаємося до такої давньої історії. Оце все творилося. Знаєш скільки, Марко? Майже 4000 років тому. 4000 років тому. Священне озеро Карнака, яке служило для культових обрядів різних протягом багатьох тисячоліть. І що цікаво, кажуть, протягом цих тисячоліть рівень в ньому ніколи не змінювався, не піднімався і не опускався. І все завдяки якомусь геніальному плану будівництва, тому що це озеро якось пов'язано підземними водами, з Нілом, і це забезпечує цю стабільність. Я так здогадуюсь, що на цій фресці зображений Рамзес II, тобто наймогутніший володар, фараон, котрий її розбудував, і за його правління Єгипет набув найбільшої могутності. І от цікава історія цього малюнку, знову ж таки, я просто здогадуюсь про це. Єдиний народ, якого не міг підкорити до кінця Рамзес II, це кхети. І в нього була одна вирішальна битва з ними, яку насправді він не виграв. Там була нічия насправді, тому що обидві сторони понесли тяжкі втрати, ну і в результаті ніхто нічого такого значного не добився. Але після тієї битви Рамзес II скрізь, де тільки можна, все одно зображував себе як переможця хетів. І от на цій фресці він взяв всіх своїх воріженьків в один кулак, в одну жменю, тримає їх всіх разом підкорених на землі. Мені сподобалася ця шаля, бо спека і не у всіх є на голові. І кажу до чоловіка, а в яку ціну? А він таки підбігає, беріть, дуже дешево. Я кажу, та і скільки дешево? Він каже, 120 фунтів. Я кажу, ну прикольна ціна. Добре, скільки ви платите? Я кажу, я плачу 20 фунтів. Та ви що? Це у мене закупівельна ціна 20 фунтів. Я кажу, ну як хочете, і йду. Він, добре, 100 фунтів. Я кажу, так, 80, 60, 50. Добре, 30. Берете за 30? Я кажу, ну за 30 беру. Зі 120 я вторгувала за 30. Похвалюся трошки. Ні, це до того, що насправді це таке цікаве навіть мистецтво торгуватися з місцевими і збивати ціни. І це якась така батл, навіть пісня. Він мені, я йому відповідаю, все, купляємо, не купляємо. Five. Four. Double. Four? Four. Okay. Hello. Okay, three. Hello. Three. Oh, thank you. $3. Thank you. One. $1? Yeah.
$1. $1. What one dollar? Как дела? Як справи? We are not Russian. Oh, welcome. Come back. Ось так от відбувається єгипетське мистецтво торгування і продавання. І знову за нами приїжджає моторний човен. Вже вертаємося назад, бо дуже спекотно. Зробимо зараз сієсту. І після обіду знову поїдемо. Що там, я красива? В шалі оцій, що собі купила за 30 фунтів. Нет, давай, сюда. Мистер Боб Марли. Thank you so much. You're welcome. Морозиво. А давай попробуем заморозить халву. Це заморозив. Куда? А кусочек еще дай мне, я замороженный кусочек отрежу, а потом заморозим ее. Давай, бери шмат, вот же шмат. Ну ничего страшного. Так, вот такой, это если другие захотят размороженную, теперь давай можно морозить. Да. Заморожена халвачки буде. А що це у вас тут таке готується? Розкажеш, Майя? Були, млинці. Для кого? Для нас всіх. Так? І навіть для мене? Так? А це що таке? Це буде брокколі. Здорова піща, без неї ніяк. Смотри, горить ручкою, якщо ти розглядаєш сковороду. Мені нужна сковорода. Вон вона я тебе поставила вже. А тут що? Звісно, український борщ. Будемо сьогодні, можливо, ввечері навіть єгиптян пригощати ним. Як ми назвемо наш ресторан? У Ярини. Без сала. О, без сала. Без сала. Без сала. Увечері, коли минула шалена спека, ми знову вирушаємо до центру Луксора. This kid wants to know if it's possible to sit on the roof. No problem, okay. Yes? Yes. Марко побачив, що тут є драбина, і каже, я хочу сидіти на даху. Пішов до водія, і водій каже, що? Без проблем. Без проблем. І ми вилізли на дах. Тож тепер перепливаємо Ніл на даху. Я бачу храм якийсь. А я бачу храм, в якому ми були. Ні, ми були отам Ні, далеко. ми зараз туди пливемо до того храму. Ну так. Це Луксорський храм. Цього разу ми просто перетнули Ніл по найкоротшій дистанції, прямо від нашого будинку, майже перпендикулярно до берегів Ніла. Це коштувало нам по 10 фунтів. Цього разу відвідаємо ще один відомий об'єкт – так званий Луксорський храм. В давнину це був головний храм бога сонця Амона-Ра, святая святих і символ царської влади усіх поколінь фараонів. Ось він, його величність Рамзес II, той самий наймогутніший імператор Єгипту, який поставив собі безліч пам'ятників тут.
А що це ви тут робите? Перекусимо. Рамадан Мубарак. Thank you. Дуже смачно. Це чоловік просто тут сидів і тебе запросив? Ну, я сама запросилася трошки. Я тільки що повертала і думала, це ж Ярина зробила борщ, як би я зараз борщу з'їла. І я звертаюся сюди, і тут цей дядько стоїть. І я така, типу, цікавлюся. Ну, він мене не запрошував. Я така, а що тут в тебе? Він каже, ну, на тобі фінічок. Тоді він такий, ну, сідай вже. Дуже смачна їжа, супер їжа взагалі. Оце гостре. Цей салатик дуже Салата, бататас, картопля, рис, рис оцей. бам'я. Пан я не знаю, що це, але зараз я зроблю. А, це, мабуть, якийсь перець. Ага. Це вони вечеряють? Це перший раз за день вони їдять. First time you eat this. По-моєму, це було ідеальне і найнеймовірніше місце вечері, яке могло бути. Та воно взагалі не могло бути в моїй уяві в такому місці, як Луксорський музей, якому 3000 років. Ризикнула до нього підійти, знаєш, то, що взагалі-то вони підходять, і я цілий день з ними усіма сьогодні сварюся, щоб вони до мене не лізли. І тут я сама до цього дядька щось мені, от якось він... Так, ми вже потихеньку звикаємо до того, що всі єгиптяни – це «give me $1», але насправді... Ну, принаймні в Луксорі. Так, насправді трапляються ось такі дуже класні випадки з хорошими людьми. Ще й прямо з молитвою ми сіли, просто клас. В мене якийсь аж дуже класно ми зайшли. Наступного дня на цьому ж березі ми прямуємо до ще однієї відомої локації, на якій так багатий Луксор. Це легендарна долина царів, місце останнього спочинку фараонів. А що це за скульптури, Іра, знаєш? Колоссы Мемнона, Рамзеса II. Больше я не помню ничего, друзья! Ми купили найдешевші квитки за 240 фунтів без можливості відвідування головних гробниць. Щоб ви розуміли, долина царів – це справді така велика долина між горами, широка, доволі багато доведеться проходити ногами. На цих вагончиках людей розвозять лише до входу в долину і коштує це 4 фунти, так? 4 фунти? Так, да, 4 фунти. Але дуже скоро ми зрозуміли, що походити по широкій долині царів нам не пощастить. Момент, this is the camera the side. Ticket camera? Нет. This is camera the side. With it here. This is camera. Ticket camera. 300 Egyptian pounds. No, but this is cheating. Please. You need to tell this there, not after people already bought the ticket. It's like there is no any information. No. Because this is inside. No, this Not to camera the side. The ticket 300 Egyptian pounds. No way. No, ticket No way. the camera the side. This is the price you then already. give us this This inside. money No, and no money problem. for the going back from here. Close. Додаткова плата за зйомку нагадала нам подібну ситуацію, що вже траплялася з нами в Каїрі. Це було дуже схоже на звичайне здирництво, оскільки при купівлі квитків ніхто не попередив про це, хоч наші камери були на виду. Тож ми вирішили не піддаватися впертому контролеру, здали квитки і пішли геть. Разбираем деньги. Натомість ми поїхали до іншого, не менш цікавого місця – храму цариці Хатшепсут. В храмі Хатшепсут вже не стягується плата за використання камери, але стягується плата за використання мікрофона. Мені довелося його зняти. Я думаю, що в наступному об'єкті буде стягуватися плата за використання батарейок для камери. Магічна атмосфера цього місця зачарувала нас відразу. Вражає не лише його монументальна краса і розмір, але й стан збереженості за кілька тисячоліть. Хоча, звісно, чимало тут було розграбовано та вивезено по музеях світу. Оригинальный проект
вот на этих террасах находились сады, какие-то ручьи. И это было очень красиво и зелено. И, возможно, там были еще те деревья, там, которые привезла Хатшепсут из экспедиции в Пунт, теперешний Сомали. Так что да, это теперь красивый храм, и он как бы высечен же, вроде как, по крайней мере, какая-то часть его из скалы. Хотя я вижу здесь кирпичи, но вот проект был такой, как сады Семирамиды. Очень красиво было, да красиво и сейчас. Вот. Assalamu alaikum. Ramadan Kareem. Allahu Akbar. Кажуть, найуспішніша жінка-фараон в історії Єгипту, неординарна правителька Хатшепсут, звеліла збудувати цей храм для власного поховання. І, можливо, саме так сталося. Хоча загадок тут досі більше, ніж фактів. Адже навіть мумію Хатшепсут вдалося ідентифікувати лише у 2007 році, через 100 років після її виявлення в іншій гробниці поза храмом і без ознак царської приналежності. Проте зараз ми перебуваємо в найімовірнішому місці першого поховання Хатшепсут. Ось тут одна із дуже поширених практик збивати з туристів ще додаткові гроші за такі от двері, які де-не-де розміщуються в таких об'єктах відомих туристичних. Там сидить біля них чоловік і запрошує зайти подивитись тільки для вас, тому що ви мені подобаєтесь, як завжди. Але за це він, звісно, проситиме якісь гроші, бакшиш. А вот это совершенно точно. Уже экспедиция вернулась в Египет, и это рабы разгружают горы ладана и мирры, которые привезла экспедиция царицы. Вот. В цвете. Об'єкт на нашому шляху – це такий будиночок, де жив легендарний археолог, той самий Картер, який проколупав першу дірку в печері Тутанхамона, вірніше, в його гробниці, і відкрив її. Не лише відкриття саркофагу Тутанхамона, а й багато інших знахідок 100 років тому зробили ім'я Говарда Картера справді легендарним та породили шалений вибух інтересу до єгиптології в усьому світі. Знаменитий археолог, перекопуючи гори довколишнього каміння, мешкав саме в цьому будинку на околиці Луксора. Тут все збережено в оригінальному стані, і ми можемо буквально торкнутися до його щоденного побуту. Какое отношение эта палка имеет к археологии? Может быть, подгонять рабочих, я не знаю. А вот это что-то немножко слишком длина для того, чтобы сдувать пыль с артефактов, но не сдувать, а смахивать. Но, тем не менее, видимо, это какие-то великие археологические символы археологической власти. Фотоапарати, не знаю, чи це справді Картерові, його окуляри, штампи, печатки. Це, я розумію, така зала засідань, маленька, невеличка, в якій відбувалися наради всіх археологів, які працювали з Картером. Вот здесь место для собачки, просто Лорд Карнер, он очень часто здесь останавливался. Сузи, его собачка. Сузи спала здесь. Кинопроектор. А з цих склянок, напевно, пив сам Говард Картер.
слово решили, что это холодильник извлечен из гробницы Тутанхамона, потому что египтяне пили пиво, у них было пиво. Это чтобы его охлаждать, чтобы холодное пивко у него всегда было в загробном мире. Поруч із будинком відтворений той самий найсенсаційніший об'єкт Картера. Ми заходимо в репліку гробниці Тутанхамона. Osiris given the life, Tutankhamun, Nut, Atur, 12 monkey. І ось відоме фото, на якому Говард Картер сидить біля того самого оригінального саркофага Тутанхамона. This one before the close. Close. Да. Они охраняли форт. У фараона тогда, во времена новой династии, когда стали хранить в тоннелях в долине, а не строить пирамиды, там было несколько саркофагов. Но один из них обязательно для фараона был золотой, саркофаг из чистого золота. И не в нем, может быть, конкретно лежала мумия, я просто не помню. Может быть, был еще один небольшой саркофаг. Но вот когда обнаружили Тутанхамона, длина первого саркофага была несколько метров. И в нем другой, как матрешка, другой, и золотой, и, может быть, еще один, и тогда уже мумия Тутанхамона. Вот. И все это было набито золотом. Тобто, якщо ви не потрапили в справжню гробницю Тутанхамона, ви можете побачити тут, як вона насправді виглядає. Тут відтворено все дуже точно, до сантиметра пропорції всіх приміщень, до сантиметра сама гробниця і дуже точно всі фрески.